вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю, бажаю всім миру і здоров'ячка. Ми на каналі позитиву і добра. Сім нот свята. Сьогодні 12 серпня і свої прекрасні 45 святкує Шкрібляк Володимир. Вітання вам, Володимире, від люблячої тещі Ольги, а також вітають вас рідні та близькі люди Марія, Віктор із сином Ванею. Прийми наші вітання, Володимире, і ми щиро хочемо, щоб кожен прийдешній рік твого життя був наповнений щирою радістю за свою родину. Будь завжди оточений любов'ю найближчих і найдорожчих людей, і хай легко здійсняться всі твої мрії, задуми та плани. Головне, щоб ти був здоровий, щоб життя було до тебе лагідним і прихильним. А ти, наш рідний, у всьому і завжди будь переможцем. Щоб ти досягав успіху, і хай Господь береже тебе на кожному кроці і дарує тобі здоров'ячко міцне та щастя справжнє людське на многі і щасливі літочка. А сьогодні в тебе свято, буде випито багато. Хай у цей святковий день в тебе буде все окей. Наливайте в чарки хмільного вина. Будьмо, гей, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа. Всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа. Щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа. Всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая. Хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте в чарки хмільного вина, будьмо, гей, пиймо до дна.